Понад сотня військових долучилися до благодійної справи. Естафету оперативному командуванню «Захід» передали колеги з ОК «Схід». Таким чином, наші захисники хочуть поділитись найдорожчим із тими, хто цього найбільше потребує. Начальник одного з управлінь ОК «Захід» донорством займається з 86-го року. Ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день діти – це найголовніше в нас в Україні. І тому ми сьогодні прибули всі сюди, бажаючи здати кров, і ті, які можуть здати кров. Самі розумієте, час такий, що на сьогоднішній день не всі офіцери можуть здати кров. Із-за деяких причин, які ви самі знаєте. Потреби у компонентах крові дійсно є, підтверджують на станції переливання. Особливо потрібні ті складові, які зберігаються недовго. Тому волонтерам, а тим більше військовим, тут дуже раді. Зрозуміло, що якраз еритроцити швидше використовуються, а плазма, яка зберігається від 6 місяців, бо проходить карантинізацію, і до 3 років, відповідно, запас у нас її є достатній. Еритроцитів, якби він швидкоплинний, той запас, і доводиться весь час його поповнювати. І, звичайно, ми раді, що до нас приходить такий контингент людей із силових структур, тому що це люди, як правило, здорові, вони періодично проходять обстеження медичні, і, звичайно, тренування і все решту допомагає тримати відповідну марку і кількість еритроцитів, і відповідно гемоглобіну. В свою чергу військові ОК «Захід» передають ініціативу іншому управлінню ОК «Північ». Сподіваються, що таким чином захисникам вдасться поповнити запаси крові по всій Україні. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.